Скажіть, будь ласка, ваш пікет на Хрещатику, на Майдані, на Хрещатику, на Майдані, але як реагували люди? Там дуже, кстати, дуже, до речі, цікавий момент був. Поки я стояв, щось психологічне в людях, чого я не розумію. Люди не дуже підходили. Одиниці, у кого хто конкретно загинув, пропав, то отакі там жінки, чоловіки там або діти, вони підходили, але дуже мало. А вже коли я сів, стали підходити всі. Тобто щось психологічне, типу я зверху, ти знизу, якоїсь типу як загрози немає, чи більш воно зрозуміло стало, ну от такого плану. Ще хочу сказати, там, от скільки я стояв, кожні півгодини на коліна веземо героя. Морально-психологічно це важко. Особливо, коли ти не просто пройшовся, подивився на площу і на кількість прапорців і пішов там пити Кока-Колу або їсти бургер. А коли ти там стоїш з конкретними своїми вимогами, себе докручуєш морально, і тут на коліна героя веземо. Півгодини на коліна героя веземо. Плачуть жінки, оці чорні одіяння, оця я був рік тому в Києві, оця, як воно, в геометричній прогресії збільшена кількість фотографій, оцих пропорцій, ленточок, кількість оцих фотографій, скільки підходило скалічених іменно хлопців, які ми розуміємо, що ти тут стоїш, чому, там, дякую, може водички, все. Воно морально-психологічно дуже важко. Ой, я вас розумію дуже добре. Але скажіть, будь ласка, до вас, мабуть, масово підходили журналісти, бо це це подія, і вашу позицію треба було висвітлити і показати, що відбувається. Я ж там впевнений, що не тільки підходили, брали інтерв'ю, коментарі, в масово ЗМІ з'явилася інформація. Я використовую сарказм, тому що знаю ситуацію. Я думав, може щось з телефону. Що справді, чи звертались ви до когось, чи зверталися до вас, чи висвітлювали цю інформацію? Тому що я був здивований, я справді був здивований. Окрім Європейської солідарності, до мене ніхто не звертався. Після цього я ж написав відкритий лист, зі мною зв'язались депутати Верховної Ради, запропонували варіанти, як можна ще донести до монобільшості мій заклик. Тобто от вони реально допомогли і вступили зі мною в діалог. А ніяких ЗМІ взагалі нічого. Тобто медійне поле країни знаходиться під жорстким контролем. І я так розумію, що навіть блогери, які досить, скажімо, впливові, вони не хочуть заходити на заборонені теми, щоб їх чи не мобілізували, чи там, як зараз скандали, не мобілізували їхніх дітей. Так, дивіться, я що прев'ю, так мені людина написала, я би написав про це, але тобі добре, ти був вже в ЗСУ, і ти списаний, він мені пише. А от якщо б, каже, я напишу, я знаю, що завтра мені скажуть. Ну так давай, вперед, заміни Олександра. Вам не здається, що це велика проблема в державній політиці, внутрішній політиці, коли люди все розуміють, але є страх перед мобілізацією? А це взагалі дуже зручний інструмент для влади. Якщо ти відкриваєш рота, тобі знайдуть посадку і пояснять, як треба себе вести. Це в кращому випадку. А якщо ти сильно зайдеш, це моя особиста думка, суб'єктивне бачення, основане на тому, що нас оточує. А якщо сильно перегнеш палицю, то зайдеш, скажімо так, в штурмові дії в одиночному варіанті без виходу, і останнє, що почують твої родичі, це пливе кача на Майдані. І то не факт, що на Майдані. Ну, зато потім ті, хто не хочуть приймати закон про терміни служби, будуть казати, що ви герой, і що хоч ваші погляди не співпадали, але ви були на одній хвилі. Я, до речі, і таке чув. Про себе, до речі, теж. Але питання про вас. Скажіть мені, будь ласка, як ви вважаєте, що може примусити дійсно підняти тему і нарешті
затвердити терміни служби в армії. Тому що це ж говорив і президент, це говорив і міністр оборони, але далі слів нікуди не пішло. В 24-му році депутати проголосували, що повинні прийняти, що Міноборони повинен подати закон, прийняти закон в 24-му році. 26-й рік. Вже порушення закону пряме, але ніхто це не хоче ініціювати. Є два питання чому. Дві причини, вибачте. Перша причина. Дійсно, для того, щоб 100 тисяч, наприклад, демобілізувати, треба 110-120 мобілізувати. А для цього треба змінювати підходи до мобілізації, до навчання, забезпечення, до всього. Друге питання. Питання СЗЧ. Те ж саме. Для того, щоб повернути частину людей, тоді може буде когось демобілізувати. Чому влада не займається цим? Як ви вважаєте? Дійсно. І чи можна, до речі, вирішити питання СЗЧ? У вас взагалі були думки про СЗЧ? Я був 7 місяців в СЗЧ. Там дуже багато цікавого. А розкажіть. Те, що я бачив, як я пішов. Та як? По-перше, я пішов не з позиції. Я пішов уже коли нас вивели, коли, так би мовити, мене стали розглядати вже як людину, яку відправляють на офіцерські курси. І я поїхав на ці офіцерські курси, але на півдороги я розвернувся, прям фізично розвернувся на автомобілі, приїхав назад, здав зброю, написав рапорт про складання зброї, недовіру вище політичному керівництву країни, в тому числі військовому. Потиснув руку тим офіцерам, яким довіряв, і пішов, і поїхав додому. Мене попросили, я збирався... Вибачте, будь ласка, а що вас примусило розвернутися? Яка думка? Що сталося? По-перше, у нас від роти нікого не лишилося. Нас Сирський, ефективний наш підрозділ, Сирський, зірвав з того місця, де ми були боєздатні, надефективні і знали справу досконало. Він нас зірвав за 2 доби, і ми ледь не на човнах поїхали в Вугледар. Отак от. І у нас перебила, без перебільшення, фізично ліквідувала півроти. Це я говорив в межах роти, а нас бригаду вивели. Ледь не перебила півроти. Молоді хлопці через цей хаос побігли в СЗЧ. І, до речі, їх ніхто не звинувачував. Хтось на госпіталь, типу я. А хтось, поки я вже був в госпіталі, доходив в посадках далі. І що, я вийшов, мені дали відпустку 15 діб, я був з лікарні, там відновився, приїхав, я думаю, буде порядок. Там почали давати нам поповнення всі там 50+, старі діди, так собі підготовка, ніяких ребів, ніякого забезпечення, нічого, ми там, типу, стрілецькі смертники. І я дивлюсь на це, мені кажуть, будеш офіцером. А я, іначе і да, все ж таки людина є амбіційна, а потім в таких умовах брати на себе чиюсь кров не захотів. І склав зброю. Мене попросили нічого публічно не висвітлювати. Чому, як, навіщо, в якої агонії ми були, скільки у нас там полягло хлопців. Хоча б 4 дні, щоб завершити переїзд залишків роти з ППД, з місця відновлення на ППД. Отак от. Це вже все було в Миколаївській області. Я 4 дні посидів вдома, потім спитав, ви переїхали? Вони сказали, так, переїхали. Я записав відеозвернення, де сказав, що мій вчинок ганебний, що я ніколи не думав, що я піду в СЗЧ, що Сирський міснік, що він негідний керівник нашого війська, що у нас надзвичайно великі втрати, і я не хочу більше служити в ЗСУ.
І зразу сів на автобус, поїхав в Київ. Без грошей, тому що я вийшов з армії з мінус 140 тисяч гривень на кредитки. Поїхав в Київ, щоб заробляти гроші. Приїжджаю в Київ, ну, які варіанти? Ну, взять машину в оренду, таксувати, ну, без законного статусу, що робити? Ну, і давай ходить по там нескольким таким условно таксопаркам. Так і так, військовий, терапери. Ой, извините, терапери, у нас там, типу, там ошибочка, там місць нема. Та ні, у нас там вакансія вже закрита. Потім посидів, подумав, що ж таке, навірно, я щось не так кажу. Ну і йду далі. Приходжу, говорю там, вибачте, отак і так сидів в підвалі, батьки кормили, гроші кончились, прийшлось вилізти, треба все одно щось заробляти. О, клас, на тобі машину, їзди, катайся. Ну такі красавці. Таке ставлення? Да. Ну, тобто, якщо я не військовий, і, соответственно, у мене котілок не тече, і я десь там не розіб'ю машину, не підірву їм гранату, то мені можна транспорт дати. Складна ситуація. Да. А знаєте, де я Новий рік провів? Ну. Це ж я перед Новим роком пішов у СЗЧ. Ну і десь вже... Який рік? Це наступав 25-й. Тобто в 24-му ви були в СЗЧ, так. Кінець 24-го я пішов там за 10 діб до Нового року. І, виходить, вже я таксував, жив в хостелі, особо ж грошей немає. Ну і Новий рік, я думаю, що жирні клієнти, треба всіх дорозвести. І, виходить, а в хостелі чітке правило – приходити до 12 години, бо тебе інакше не пускають. Ну, Новий рік, всі ж розуміють, все одно ж там хтось буде дзвонити, з кимось спілкуватися, буде все нормально. Ну, я завіз жінку з 2 дітками до чоловіка, він, до речі, теж військовий, зустріли їх, там все, зраділи, що я їх завіз. Ну, і їду назад, 15 хвилин на першу, під'їжджаю, ставлю машину, десь 20 хвилин, підходжу до дверей, стукаю в хостел, мене ніхто не пускає. 20 хвилин першого, Новий рік, мене ніхто не пускає. Я стучав і пішов на заправку. Ну і все, сидів на заправці просто. У мене там був термос, пив чай. А зранку, о 6 ранку прийшов, мене коменда зустріла. А я не люблю, я не сильно себе ототожнюю як військового, все ж таки я себе ототожнюю більше як менеджера, як підприємця. Військовий я через ситуацію. Ну і я ніколи не кажу там, що я там воював, я там герой. Ну тут мене сильно, так скажемо, порвало. І я підходжу, і до неї кажу, вибачте, будь ласка, я за це воював, за те, щоб Новий рік провести на заправці, в машині. Вам так принципово було мене не пустити, щоб я відпочив, а я ж не можу продовжити їздити, бо що я по 12 годин за рулем таксі їздив. Я говорю, це було принципово. Вона сидить, я говорю, а мені похер. А я говорю, знаєш, тобі сьогодні найбільше пощастило. Тому що я спокійний, я адекватний, я розумію стан людини, яка недотична, яка копошиться в своїх справах, і вона там, як то кажуть, і пофіг, яка тряпка буде висіти на Майдані. Це не мої слова, я прапор. Але якби був на моєму місці хтось із моїх знайомих, побратимів, які які реально в важкому психологічному стані, то тебе просто двічі би стукнули головою об стол. Ну, це в кращому випадку, тому що, давайте відверто, ПТСР, він є, нікуди не дівається і має наслідки. І, на жаль, величезна кількість ждунів, які не розуміють, що відбувається, чи не розуміють, що в них попереду. Пане Олександре, скажіть мені, будь ласка, для розуміння, як ви вважаєте, я не вірю відверто, що поки ця історія не стане масовою, поки про неї не поговорять в ЗМІ, поки ЗМІ не привернуть увагу, я для того і хочу привернути, що депутати прокинуться і почнуть дійсно займатися термінами служби і всім іншим. Але як ви думаєте, наскільки ваш приклад
буде прикладом для наслідування. Чи будуть попереду ще подібні пікети від інших? Як вважаєте? Чи Я просто думаю, багато хто, вибачте, тому що мені одна людина, ну, ми нормальні з ним стосунки, і він мені написав і каже, ти бач, от почалось. Але, говорить, каже, для мене, скоріш за все, проще піти в СЗЧ. Я йому кажу, чому? Говорить, тому що я, говорить, в нашу владу не вірю. Я говорю, почекай, тут треба вірити, не вірити, тут треба дотискати. Ти розумієш це? А він знову мені пише, не вірю. я вам скажу так. Якщо я там через 2 місяці отримую відпустку, тому що я чув, що можна взяти відпустку за УБД, але ж не завжди є ким замінити, і ці додаткових 10 діб можуть не дати. Якщо я піду у відпустку, прийду на Майдан і звернуся до наших жінок з закликом про мирний протест з кавою і картонкою з вимогою, можливо, саме жінки, українські жінки, вони прийдуть. Чоловіки на зараз ні. Дуже багато хто поза законом, дуже багато тих, хто у війську, хто зайнятий, хто виїхав. Зараз одна надія – це наші жінки. Як там легенда була, ви можете вийти з осадженого міста і винести на своїх плечах найдорожче. І жінки винесли своїх чоловіків, чим вразили окупантів.